Величезні прогалини у покрівлі, прогнилі основні конструкції даху, підтьоки на стінах та запах плісняви. Таку сумну картину спостерігаємо на горищі будинку на проспекті Свободи, 45 в Ужгороді. Тут після значних опадів протікає покрівля, створюючи небезпеку для мешканців. Заміна просто покрівлі нічого не дає, тому що самі конструкції, ви вже бачили їх, вони в аварійному стані, вони прогнилі. Якщо буде гарний сніг, воно може просто все завалитися. Завалитися людям на голову, і тоді знайдеться фінансування, тоді знайдуться кошти. Але це вже буде пізно. Треба проблему вирішувати наперед, а не після того, як вона сталася. Пані Мирослава із 5 дітьми переїхала із Луганщини. Її чоловік – військовий. Нині вони мешкають на останньому поверсі цього будинку, і після великих злив у середині вересня у всіх кімнатах вода стелею затікала до оселі. Коли сильний дощ, текло прямо ж пополам все, а в кухні текло з-під лампочки. Пішли гуляти, діти дзвонять, мама капає з-під лампочки, що робити. Зараз трохи хазяєва зробили, там положили лист якийсь, і воно ще зараз не тече, але мокріє все одно. Но в цей дощ, коли був останній, вже почало текти. Навіть у сусідів внизу вони жаліли, що від нас оця вся стінка також текла. А отакий вигляд мала кухня пані Евеліни. Після дводенних злив через дірки у покрівлі вода заливала стіни, зачіпала електропроводку. Така ситуація після опадів, за словами жінки, повторюється уже другий рік поспіль. Тому на стінах у кімнатах квартири утворилася пліснява, вивести її майже неможливо. Затхлий запах постійно тримається в оселі. Ситуація жахлива, тому що я коли прийшла додому, у мене все протікало на кухні, взагалі все протікало. Плюс я хотіла зробити мамі смузі, мене вдарило током. Мама у мене в лікарні, в кардіоцентрі, тобто ми її, таку хвору, не можемо сюди запустити. Плюс вона не дуже аж так буде ходити, серце в неї дуже погано. Тут залишатися я не можу, я приїхала в другу квартиру зараз з сестрою, і прийти сюди, воно гнилю пахне. Мешканці неодноразово самотужки латали покрівлю, замовляли матеріали і майстрів. Проте, на жаль, ситуація уже критична й аварійна. Про це знають і в Ужгородській міській раді. У нас є звернення, ми це, у нас комісія обстежують, ми робимо проєктну кошторисну документацію. Ну, в таке в критичній ситуації, то ми обов'язково це відремонтуємо. У нас, значить, є і програми співфінансування ремонтів для жителів багатоквартирних будинків, де є створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. А зараз війна, ми частину коштів спрямовуємо саме на допомогу нашим збройним силам, тому наразі в самих критичних будинках ми проведемо такі ремонтні роботи, так як ми робили раніше, до цієї повномасштабної агресії Російської Федерації, ми масово робили заміну покрівлі в нашому місті, зараз немає можливості, в першу чергу, фінансової. Більшу частину покрівлі на цьому будинку над першим, другим, четвертим та п'ятим під'їздами ремонтували у попередні роки. Мешканці третього, де понад 70% пенсіонери, звертаються до депутатського корпусу та міського голови і досі. Цей будинок збудований в 65-му році. Звичайно, що покрівля вже потребує нагального проведення капітального ремонту. І там вже проводився капітальний ремонт у 2 етапи. У 2016 році проводився капітальний ремонт покрівлі над першим, другим під'їздом, тому що це трьохсекційний будинок. І у 2019 році проводився капітальний ремонт над четвертим-п'ятим під'їздами. Був розроблений проєкт і виготовлена проєктно-кошторисна документація і над третім під'їздом, щоб зробити капітальний ремонт. Але на той період мешканці відмовилися здати співфінансування. Зараз вони вже готові. Враховуючи аварійність покрівлі і було депутатське звернення, представники департаменту міської інфраструктури виходили. Ми провели обстеження, склали акт обстеження, і зараз виноситься дане питання на розгляд бюджетної комісії про виділення фінансування на цей об'єкт. Після останніх злив мешканці знову звернулися до міської ради та сподіваються на сприяння і допомогу. Вона терміново потребує капітального ремонту. Сума для мешканців будинку просто непомірна. 70% приблизно наших жителів – це пенсіонери. Фізично не можуть. Неодноразово зверталися і персонально, і колективно, і до мера, і до депутатів, але
поки проблема не вирішується. Попри воєнний стан та обмеження статей витрат з міських бюджетів, нині є можливість виділення коштів на ліквідацію аварійних ситуацій, зокрема у рамках міської програми капітального ремонту житлового фонду, яка діє із 2015 року. За цей період проведено 130 капітальних ремонтів у житлових будинках, в яких створено ОСББ, і 34 капітальні ремонти у будинках, в яких не створено ОСББ. І загалом було спрямовано близько 40 мільйонів гривень на ці роботи. Зараз мешканці зобов'язані відповідно до положення про співфінансування довольової участі, зобов'язані сплатити 20% від загальної проектно-кошторисної документації. Нині в обласному центрі загалом є близько сотні житлових будинків, де створені ОСББ, які потребують капітальних ремонтів дахів. Ще й сотня будівель без ОСББ мають проблеми із покрівлями. Однак відремонтувати усі одразу неможливо. Питання щодо даху на проспекті Свободи, 45, опісля висновків відповідної комісії та складення кошторису, обіцяють винести на найближче засідання міської сесії.